Велика пригода, маленька людина. Хто з нас чудовисько, а хто з нас дитина? Дороги із міста сплелись у одну і занесли Матвія у глушину. Знайоме село, звідки хотів утекти. Приїхав та все пішло, не так як мало йти. Чудовиська зустрів, боятись їх не час. Вони кажуть: «Ей, хлопче, ти ж один із нас».